Олександрович Мельничук. Привітаємо, шановний пане. І запрошуємо вас на це почесне місце. Будь ласка. Також. Участь у нашому заході беруть знані і шановані у нас на Тернопіллі та за її межами діячі літератури і мистецтв. Це Євген Безкоровальний, голова обласної організації Національної спілки письменників України, художник Володимир Якубовський, десь на підході заслужений художник України Євген Удін. Також участь у нашому заході бере виконавиця пісень на слова Богдана Мельничука Людмила Бутенко, Людмила Васильівна.